Возобновили работу 3 сервиса госпредприятия «Документ». Эта организация занимается оформлением и выдачей загранпаспортов и ID-карт. Как проходят первые дни работы «Документа», расскажут наши репортеры Тарас Чубак и Алексей Шандра. Это отделение паспортного сервиса на бульваре Тараса Шевченко, 27. Эти люди подают документы на оформление загранпаспорта. Сергей Филиппов делится впечатлениями о процессе подачи документов. Нет, пришли сюда, дал документы. В принципе, это буквально заняло минут 20, процедура 30, полчаса. Да, номерок получил, подождал. Подожди, она сейчас сделает. Клиент паспортного сервиса Анна не получила вовремя загранпаспорт. 7 апреля мы пришли сюда, до этого мы узнавали, сказали, в течение 7 или 20 дней можно заказать паспорт. То есть заплатили за все услуги, 7 числа мы пришли, нам сказали, я еще переспросила, когда будет паспорт готов, сказали через 7 рабочих дней. Теперь мы приходим, паспорт не готов и будет послезавтра. То есть какой послезавтра, если у меня завтра самолет, зачем мне потом паспорт? Посетительница сервиса Милена делится впечатлениями о работе отделения. Отримала, подавала документи 17 березня, сьогодні отримала. Все сподобалось, тобто оформлення дуже швидко було. Все нормально, все хорошо, задоволена. Пресс-секретарь госпредприятия «Документ» Владимир Полищук прокомментировал возобновление работы отделения. Головне завдання таких центрів обслуговування громадян державного підприємства «Документ» – це надання послуг громадянам з оформлення закордонних біометричних паспортів та ID-карток. Також тут можна оформити апостиль, апостилювати документи, а також угоди зі страхування та оформлення довідки про судимість або відсутність судимості. Перевага в комфорті. На жаль, Державна міграційна служба, вона не має коштів, а кошти – це наші бюджетні, для того, щоб будувати нові будинки, наймати персонал, платити таку зарплатню, на якій люди будуть виконувати ці завдання. Державне підприємство «Документ», хоча і державне, воно є комерційним, воно не датується з державного бюджету, а навпаки поповнює місцеві і державні бюджети. Перші центри обслуговування громадян відновили свою роботу саме в місті Києві, в місті, де попит на закордонні паспорти найбільший в Україні. От 15 до 40 минут занимает оформление документов в таком паспортном сервисе. В ближайшее время такие отделения откроются во всех крупных городах Украины. Тарас Чубак, Алексей Шандра, Асан Эминов, Заман, АТР.